Депутати обласної ради зібрались на сесію, аби внести зміни до бюджету на 2022 рік та до комплексної програми «Правопорядок». Йдеться про виділення додаткових 2 мільйонів гривень для бригади територіальної оборони Сумщини. Сьогодні це питання є одним з найактуальнішим, незалежно від якихось особистісних відносин. Сьогодні всі об'єднані єдиною ідеєю захищати батьківщину, Україну, Сумщину. Цими днями відбуваються сесії в усіх громадах Сумщини, де так само депутати голосують за виділення певного фінансування для батальйонів, які розташовані в 5 районах і в місті Суми. Я ще раз вам дякую, вітаю зі святами, прошу підтримати ті рішення, які нами спільно були з вами підготовлені. Перед голосуванням представники фракції «Наш край» виступили із пропозицією засідання перенести. 2 мільйона. Хто определив ту суму? Відповідь, що більше нема, мене не задовольняє. Відповідно до вище наведеної інформації, фракція «Наш край» вносить наступну пропозицію. Як і казав голова, перенести позачергову сесію Сумської обласної ради на завтра, на 17 лютого, в разі потреби провести її в закритому режимі. Цю пропозицію депутати не підтримали і проголосували за виділення додаткового фінансування. Нам потрібно прийняти фінансові питання, щоб будувати те, що ви сказали. А не розказувати тут, що треба робити. Ті люди знають, що робити. Із 2 мільйонів гривень півтора передбачили на ремонт і облаштування приміщень. Ще близько півмільйона гривень – на забезпечення матеріально-технічної бази. Я не прошу забезпечити їх кріслами, меблями. Ми забезпечені на сьогоднішній день елементарними питаннями. Але що стосується охоронної сигналізації, також мені потрібні ці кошти для обладнання пункту управління. Ви зрозумієте, даним підрозділом потрібно управляти з визначеного місця. Це місце повинно бути обладнане. Підтримали до фінансування тероборони області 49 депутатів із 50 присутніх у залі. Саме головне, що ми всі разом, бачите, згуртовано виступали за єднання, за те, щоб дійсно протистояти агресії і саме головне приймати швидко рішення, які дійсно направлені на підвищення обороноздатності нашої держави. Наша фракція виступає за цілісність України, за врегулювання політичної ситуації. За словами командира управління бригади, батальйони тероборони сформовані на 75% і готові до виконання поставлених завдань. В свою чергу голова фракції «Батьківщина» висловив занепокоєння щодо готовності цивільного населення. На сьогодні немає пояснень, як діяти сумчанам чи жителям області, якщо завтра нашу територію, не дай Боже, ступить нога ворога. Як мають працювати заклади, що робити керівнику дитячого садку чи школи, куди ховати дітей, куди телефонувати. Ніхто такого інструктажа не проводить. Партійці переконані, на часі врегулювання питання щодо гарантій, наданих Україні Будапештським меморандумом. Керівництво держави має звернутися до підписантів документу, оскільки від цього залежить суверенітет і цілісність держави. Якщо терміново не скликати Раду безпеки ООН і не підняти питання щодо виконання Будапештського меморандуму, це основополагаючий документ. Не мінські ті документи, які були підписані в вигляді, в якому наша країна фактично втрачає суверенітет, тут треба ще потрібно розбиратися, навіщо, яким вони були підписані і чи не була це зрада нашої держави. Але багато років тому ми підписали відмову від ядерної зброї. Навіщо міжнародна спільнота бере на себе зобов'язання забезпечити гарантії тим державам, які відмовляються, а сьогодні таких гарантій немає. Тому ми звертаємося підняти це питання. Це звернення підтримали 44 депутати. В свою чергу представники фракції «Слуга народу» звернулися до жителів області. Ми просимо всіх, хто має таку можливість і відповідний доступ, підтримати загони територіальної оборони, максимально сприяти їхній розбудові. Водночас громади мають продовжувати працювати, не змінювати свій звичайний спосіб життя. Ще це забезпечить нормальну економічну діяльність, а отже можливість Збройних сил захищати Україну. Після розгляду питань порядку денного депутати фракції ОПЗЖ зачитали заяву щодо виконання Мінських угод. Виконання Мінських угод дозволить припинити протистояння на Донбасі та забезпечити життя українським громадянам, об'єднати країну, відновити цілісність національної економіки та подолати енергетичну кризу. Ми закликаємо вище керівництво країни до виконання політичної частини Мінських угод, як міжнародно визнаного та найкращого шляху до миру. Слава українському народу! Заяву ОПЗЖ депутати взяли до відома. Тоня Борзеленко, Володимир Сурков, АТВ.